Всім привіт! В одному з наших попередніх відео ми показали основи паяння. А сьогодні звернемо увагу на помилки, з якими стикається або може стикнутись кожен початківець. Ну і дамо рекомендації, як уникнути цих помилок. Найперше – це неправильний вибір паяльника, жала та припою. Паяльник потрібно вибирати в залежності від типу робіт, які будуть виконуватись. Потужний паяльник для товстих проводів, роботи з материнськими платами, іншими масивними компонентами. Паяльник на 10, 20, 30 Вт для роботи з дрібнотою. Аналогічно жало, суто візуально, для паяння проводів та масивних компонентів потрібне масивне жало. Для роботи з електронікою – тонке. Тонке жало буде швидко втрачати тепло і не зможе прогріти товстий провід. Жало буде застигати в припої. При паянні елементів на платі масивним жалом можна зачепити сусідні елементи і незручно підібратись до потрібного контакту. Тому жало обираємо так, щоб воно було співрозмірним з компонентами, з якими будемо працювати. В такий самий спосіб вибираємо припій різного діаметра для грубих та точних робіт. Зауважимо, що чим тонший припій, тим він дорожчий. Тому використовувати тонкий припій для паяння грубих проводів недоцільно. Жало паяльника не можна перегрівати. Для паяння вибираємо оптимальну температуру. Якщо паяльник недостатньо нагрітий, то припій на поверхні швидко вистигає. Таке з'єднання дуже неміцне. З іншого боку, не можна допускати перегріву паяльника, так як буде відбуватись швидке окислення поверхні та припою. Припій буде покриватись темною плівкою і не буде прилипати до жала. Ознакою перегріву може бути швидке згоряння каніфолі та флюса зі швидким виділенням диму замість плавлення. Флюс випаровується і не встигає прийняти участь в процесі паяння. Електричні паяльники не можна на довгий час залишати увімкненими, якщо вони не використовуються. Це також призводить до перегріву жала. Якщо паяти весь час на максимальній температурі, нагрівальний елемент паяльника також може вийти з ладу, а жало буде швидко вигорати. Як наслідок, будуть погано лудитись, їх доведеться часто міняти. А з'єднання також буде неміцним. Крім того, висока температура має негативний вплив на радіокомпоненти, які теж перегріваються та можуть вийти з ладу. Наприклад, ніжки мікросхем часто паяють через одну або по діагоналі, щоб уникнути локального перегріву кристала мікросхеми. Світлодіоди також паяють впродовж короткого часу, щоб не перегрівати. Навіть доріжки на платі можуть пошкодитись та вигоріти від впливу високої температури. Паяльник повинен бути нагрітий до оптимальної температури. Нормальним температурним режимом слід вважати такий, при якому припій швидко плавиться, але добре тримається на жалі паяльника. Флюс при цьому не згоряє миттєво, а залишається на робочій області у вигляді киплячих крапель. Оптимальна температура жала паяльника є однією з важливих умов високоякісного паяння. Паяння без використання флюса. Флюс потрібен обов'язково. Справа в тому, що на будь-яких деталях або поверхнях присутня оксидна плівка, а також мікроскопічні частинки жиру та бруду. Вони якраз і не дають можливості припою нормально прилипнути до поверхні. При обробці флюсом картина радикально змінюється. Флюс не тільки допомагає розчинити цю плівку, а в процесі паяння перешкоджає її повторній появі. За рахунок цього припій відмінно прилипає до поверхні. Невідмитий флюс. Каніфоль виготовляють з соснової смоли. Цінна властивість каніфолі полягає в тому, що вона запобігає корозії і не виділяє пари, що роз'їдають ізоляцію, а також захищає місце паяння суцільною твердою плівкою, що утворюється після закінчення паяння. Каніфоль змивати не обов'язково, але в якості флюса можна використовувати паяльну кислоту. Ефект від неї кращий. По суті, кислота – це той самий флюс, але активний. Це значить, що разом з оксидами, з окислами, вона може розчиняти контакти, виводи та компоненти. Це, звичайно, відбувається не відразу, а поступово, навіть якщо на поверхні лишається невелика кількість кислоти. Окрім того, кислота має високу електричну провідність. Це може привести до короткого замикання. От якраз кислоту потрібно видалити ретельно і якомога швидше. Для цього можна використовувати зубну щітку або пензлик, змочену в спирті. Дуже обережно використовуйте кислоти та активні флюси. Не застосовуйте їх при роботі зі світлодіодними стрічками, SMD-компонентами та електронними платами. Паяння без допоміжних інструментів. Пінцет – це інструмент, призначений для захоплення та утримування предметів, якщо дотик до них пальцями небажаний або неможливий в процесі роботи. По-перше, деталі та радіокомпоненти, які припаюються або випаюються з плати, нагріваються до дуже високих температур. Якщо тримати їх руками, можна отримати опік.
По-друге, компоненти, зокрема SMD-резистори та конденсатори, мають надзвичайно малі розміри, і втримати їх руками практично нереально. Підібрати пінцет можна зручною для вас конфігурації – прямий або вигнутий, короткий чи довгий. Це вже індивідуально. Обов'язково користуйтесь підставкою для паяльника. Ще раз хочемо наголосити про високу температуру жала. Необережним рухом ви можете зачепити шнур паяльника. Жало торкнеться предметів та інструментів на вашому столі та розплавить їх. Якщо паяльник розплавить ізоляцію проводів під напругою, це спричинить коротке замикання, не кажучи вже про ймовірні опіки. Таким чином, підставка або тримач захистять вас та ваші інструменти від випадкового контакту з гарячим жалом паяльника. Паяння брудним жалом. Незалежно від матеріалу виготовлення, форми жала і частоти використання, його обов'язково слід чистити перед початком робіт. Робити це потрібно для того, щоб зняти окисли та бруд, які виникають внаслідок розкладання флюсу припою під впливом високих температур. Забруднення поверхні ускладнює процес паяння і зменшує його ефективність. Припій не тримається, на жаль. Чистити жало рекомендують мідною або латунною стружкою. Не варто прикладати великих зусиль, щоб не пошкодити паяльне жало. Також дуже хороший спосіб видалення забруднень з довговічного жала – застосування спеціальних целюлозних губок. Очищення відбувається наступним чином. Целюлозна губка змочується водою, можна додати гліцерин, а розігріте жало легкими рухами витирається об губку. Для повного видалення темного нагару потрібно декілька чітких рухів. Сугу губку не використовують, матеріал може просто розплавитися. Використовувати напилки, шліфувальний папір або інші абразиви не можна. Це пошкодить верхній шар жала, і воно буде непридатним для роботи. В такий спосіб можна почистити лише мідні жала. Але після цього мідне жало обов'язково треба заолодити. Занурити у флюс і покрити шаром свіжого припою. Паяння під напругою. У більшості випадків ми можемо банально забути від'єднати живлення. І мова йде не лише про живлення від електромережі 220 вольт. Вбудований акумулятор, батарейки, нерозряджені конденсатори на платі. Це все може стати причиною короткого замикання. Жалом паяльника або краплею розплавленого припою можна випадково викликати власне це коротке замикання, а наслідки можуть бути незворотними. Плата, яку ми ремонтували, згорить та вийде з ладу назавжди. Наблишок припою. Деколи на контактні площадки плати може випадково потрапити припою більше, ніж потрібно. Або елементарно можна переплутати місце пайки. Перше рішення, яке спадає на думку – повторно розігріти припій і прибрати його наблишок. Однак зробити це за допомогою лише паяльника не завжди безпечно. Справа в тому, що, по-перше, це займає багато часу, а по-друге, кожен раз торкаючись компонента, ви розігріваєте плату, то компоненти все сильніше і сильніше. У підсумку, ділянка плати може вигоріти, а доріжки просто розплавитися. Щоб безпечно відпаяти багатовивідний компонент, рекомендується використовувати стрічку для видалення припою. Це мідна стрічка, яка містить флюс. Ви прикладаєте її в потрібну точку, зверху придавлюєте паяльником і не поспішаючи протягуєте вздовж. Стрічка вбирає в себе надлишки припою і звільняє контактні площадки. Також є спеціальні олеєві смоктувачі, але це скоріше інструмент для тих, хто постійно і професійно займається паянням. Не варто струшувати залишки припою з жала. Здавалось би, все просто і швидко. Але багато моделей сучасних паяльників мають керамічний нагрівальний елемент, і при сильному ударі він може тріснути та розкришитись. Крім того, ніхто не знає, в якому напрямку полетить крапля розплавленого припою. А внаслідок можна отримати травми та опіки, пошкодити робочий стіл та інструменти. Так робити не слід. Краще скористатися губкою або мідною стружкою для очищення жал. Використання паяльника не за призначенням. Наприклад, з метою економії часу можна було б знімати ізоляцію за допомогою паяльника. Але це був би дуже сумнівний виграш. Ізоляція буде горіти, на жалі буде утворюватись нагар, а залишки ізоляції будуть проникати між жилами проводів і перешкоджати лудженню. Тому краще скористатись спеціальним інструментом. Звісно, в цьому огляді ми не змогли розказати абсолютно про всі помилки. Все, що ми показали, базується на нашому досвіді та власних помилках. Тому, якщо ви маєте позитивний або ж навіть негативний досвід паяння, а також подолання помилок, поділіться, будь ласка, з нами. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте вподобати це відео. Також підпишіться на нас в Instagram, Telegram та Facebook.